А в профессиональном футболе там даже в рафе не работает. Знаешь, сколько вот на том уходе? Он играет.
И скотчем вот так вместе. Кажется, вроде бы вдали так идти. А внуки вместе идти. В общем-то, вратарь не считается. Почему не считается? Нет. Вратарь не считается. Ну что вы? Трохи не знают, кому брать меня. Я бы спинул. Хороший вратарь был. Знаю про землю. А что там? Так само и да. Что? Хлопчиков.
тренер, то бы он меня тут тренировал, а меня не поварил. Иду, наверное, мне прописать, хорошо, ему уже без объекта. Десь подобний варіант, десь я. Просто коли останеться неділя, то школи я буду їх. Сама хуже гра вас, яку я не бачу. Ходів до адвоката. Ну тут вже, в принципі, так. Ну, типу, так. Говори і тут, так. Потім, що останеться, це там буде грати. Але я тобі розповідаю. Ну, не вийшло, що ти вас там не дав. Зразу час було офіс на коридор. Ти знаєш, що літо нормально ночі? Ну, краще. Ти от типу на цей весільник ходимо. Хоч якось. Ресторани. Це можна. Представ, коли я вийшов до неї грав. Взагалі в нарці толку не міг. Бо я не ходила в школу, я не грав. Школа в нас посчитай сам. 9.50 на ага, молодец, у вас в класі є хоч хто, блін, на гармонії грати в футбол. Пару чоловік. Чо пару? Конечно, не без проблем. Почти не в класі. Бачиш? Тобі ша лучше. В тебе весь клас? В тебе мазу. Браво, браво! Да,
Гладко тебе є скіпок, я чому я знаю, що Максу, що ти вже писати класно. Ви що Максу зробили? Так в себе я слід. Що це хрена? А, штраф. Штраф. Може суддя? Суддя може подумати, що рука. Ти хочеш не перегребити, коли б таке обратно зайду так. Ви його таке вже там нав'язували. Чекай, я його почив. На слід режим. А чого не відділити? Чого не жуйте? Ви можете бути жити, бо ви жуйте. Гараж, ти купля так привезу. Ти хоч помниш твій борт? Давай, ну. Ти дурак! Дурак! Шо? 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 Шо
Опа, на голову. Після матчу будемо тут грати. Бегите, пожалуйста, вы закрываете. Бегите в стадион, закрываете, ворота закрывают. Луша лучший! Thank you.
Люха, ти чого такий смішний? Ось ти кулі. Ти знімаєш. Thank you.
Назар! Назар, перед вратарем встань! Вот вот это тоже.
Це Алтин. Це мост перекрестя. Водить ще. Ти який Єнюша будеш. Це зараз. Це ловрайдер. Це Давид? Да. Хочу покажу. Я не знаю,
карту платили. Це